Аварійна ділянка дороги чи ні, підказує статистика аварій. Відповідно до інструкції має бути за три останніх роки не менше 12 аварій на цій ділянці, на тих кілометрах, на тих метрах. 12 ДТП. Це сюди включаються як ДТП з потерпілими, так і ДТП з матеріальною шкодою. Нині в області аварійними офіційно визнано 8 ділянок доріг. На початку року було 13. За два роки це число планували зменшити вдвічі. 7 зі списку забрали, 2 нових додали. Тому працювати є над чим. Перше місце займає об'їзна Тернополя. На 10 кілометрів, як говориться, кількість аварій. Друге місце займає М12. Стрий Тернопіль Кірора Знам'янка, третє місце – оця дорога М-19, четверте місце – Н-02 – це львівська траса, тому що вона вузесенька. На львівській трасі взагалі 6-7 метрів, все на всю ширина проїжджої частини. Оцих дві машини практично роз'їхатись не мають можливості, а ще при даній швидкості, при даному покритті, тому і аварійність зростає. І останнє місце – це дорога Н-18. Івано-Франківськ, Буча, Тернопіль. Як тільки дорогу визнають аварійною, визначають, як це виправити. Ситуацію рятує встановлення освітлення та дорожніх знаків, ремонт автошляху, нанесення на нього розмітки. Проте аварії стаються не обов'язково на поворотах чи схилах. Зазвичай найкращі дороги мають найбільшу аварійність, кажуть дорожники. Тому вкотре нагадують водіям про ціну необережності, закликають дотримуватись правил дорожнього руху, особливо на тих ділянках, які досі носять штамп аварійно небезпечних.